Росія припинила блокувати українські товари на кордоні. Про це повідомили у Міністерстві доходів. Чиновники залагодили конфлікт із російськими митниками. Нагадаю, вчора опівночі у всіх пунктах пропуску автомобілів на кордоні з Росією обмежено пропускали українські товари. А також ті, що прямували через Росію транзитом. Як пояснили росіяни, контроль посилили, бо побоювалися ввезення заборонених товарів, зокрема зброї.